34-му каналі у студії Лейла Басова. Події понеділка в деталях від наших журналістів. Демобілізація триває. До Дніпропетровська повернули ще 70 бійців зі Сходу. З початку учбового року на дорогах Дніпропетровська постраждало 18 дітей. Чи варто чекати потепління? Якою буде погода та коли почнуться заморозки? На Донбасі за минулу добу погіршилася ситуація. Про це повідомили у штабі АТО. Бойовики 8 разів відкривали вогонь. До півночі противник обстрілював українські позиції на Артемівському напрямку з великокаліберних кулеметів, гранатометів і стрілецької зброї. Поранено 2 солдатів, 2 загинули. Тим часом більше 70 українських військовослужбовців повернулись додому. Це бійці 43-го батальйону. Останнє їхнє місце дислокації – Горлівка. У Дніпропетровську їх зустрічали рідні, друзі і городяни. Більше про демобілізацію солдатів розкаже Олена Мендалюк. Хвилина очікування, неначе вічність для цих дніпропетровців. Вони з нетерпінням чекають на своїх захисників. І ось на дорозі з'явився автобус з бійцями 43-го батальйону. Як тільки військові виходять, починаються довгоочікувані обійми, поцілунки і сльози щастя. Рідних і близьких просять лише на кілька хвилин відпустити своїх чоловіків на шикування. Воно починається з гімну України. Далі – хвилина мовчання. Бійці вшановують пам'ять побратимів, які не повернулися з поля бою. Їхні імена згадують мовчки, стоячи на колінах. Війна нікому не потрібна. Це горе, кров, сльози. Це велике горе. Хочеться міра, так. Хватить, війна вже надоїла. Мир буде вже незабаром, запевняють військовослужбовці. На даний момент повернулися з-під Горлівки, на даний момент там перемир'я, затишшя. Говорити багато про війну саме сьогодні бійці 43-го батальйону не хочуть, адже своїх рідних вони побачили вперше за рік. Сьогодні з сім'єю, з дружиною, з донькою додому відпочивати. Сумувала ти, татко? Так. Всього зі Сходу повернулися близько 70 військовослужбовців. Олена Мендалюк, Андрій Гречников. Деталі. Зірки української естради у військовому госпіталі. Сашко Положинський, Зев'йо, Танок на Майдані Конго та інші. Всі вони члени футбольної команди «Маестро». Матч зіграли з лікарями, а для їх пацієнтів влаштували збірний концерт. Побувала на ньому наша Ольга Плужник. Залізна воля, залізний дух і кров залізний. Учасник гурту «Зев'йо» Мирослав Кувалдін каже, для нього концерт у військовому шпиталі – справа честі. Кожен українець допомагає своїй країні, як можемо, що ми можемо. Оскільки нас ще не призвали, то ми можемо підтримувати людей, які зараз нас захищають. А за жінку з дитиною, за землю, що називається Україною. Сашко Положинський часто буває з концертами на передовій. Артист переконує, його підтримка військових не менш важлива і для нього самого. Для нас це не менш важливо, ніж для них, а в чомусь, можливо, навіть більше. Тому що для них це, можливо, ну, якийсь такий знак уваги і там, якийсь там елемент розваги. А для нас це велике емоційне збагачення, тому що я впевнений, що ці люди, для яких ми сьогодні граємо свій концерт, вони можуть кожного з нас дуже емоційно і, як би сказати, з точки зору життєвої мудрості, життєвого досвіду збагатити. Фозі з гурту «Танок на Майдані Конго» приїхав і у ролі співака, і футболіста, і ведучого. Не існує музикантів зараз, які б не грали для військових. Всі прекрасно розуміють, що ми і де-факто, і де-юре існуємо тільки завдяки тому, що Україна встояла. А завдяки чому вона встояла? Грошам – ні, розуму – ні. Вона встояла завдяки людям. І ми хотіли б якось показати їм, що ми пишаємось і вважаємо їх кращим з того, що набула Україна за свою історію.
І ще один зірковий ведучий – Олександр Педан. Сотні жартів, веселий настрій. Зірка ТВ-шоу. Він же член футбольної команди «Маестро». Каже, у військовому госпіталі підтримувати необхідно і бійців, і лікарів. Тому футбольний матч між співаками та медиками – не жарт. Буде футбольний поєдинок із лікарями. Теж на всі 100. Ніхто не збирається поступатися, тому що футбол він такий, емоції захоплюють. Ну і власне для того ми і хочемо зіграти з лікарями, щоб вони відволіклись від своєї важкої повсякденної праці. Тому що їхня праця від того, як вони працюють, залежить, яку кількість людей вони врятують. Бійці дійсно вдячні за підтримку. Забуваються про реальні події, які там робляться. І живу зараз сьогоднішнім днем. Дає відчути, що ми не самі, що ми, що багато людей за нас теж, що вони дають свою підтримку. Ольга Плужник, Іван Біленко. Деталі. Капітан Шахтаря Даріо Сирна передав подарунки дітям-сиротам Донбасу. До початку навчального року школам-інтернатам Донецька, Макіївки та Амвросіївки футболіст відправив спортивний інвентар для уроків фізкультури. Вихованці Донецької школи-інтернати відразу беруться до нових м'ячів, подарованих капітаном футбольної команди «Шахтар» Даріо Сирна. Про недавні бойові дії у місті нагадують ці дірки у паркані, пробиті осколками граду та залатана воронка на полі. Максим Скляр – уболівальник «Шахтаря», сумує за стадіоном та командою. Команди дуже не вистачає, раніше ходили на матчі. В інтернаті є своя футбольна команда. Хлопці не раз посідали призові місця на обласних чемпіонатах. З великим футболом їх пов'язує багаторічна дружба із командою «Шахтар». Уже много лет команду выводили наши воспитанники, когда были матчи. Мы фан-клуб, у нас есть именно поддержки клуба «Шахтер». Хочется сказать, что нам этого очень сейчас не хватает, потому что дети любят спорт. И тот инвентарь, который сегодня привезли от капитана команды Дарио Сирна, мне хочется сказать им глубокое человеческое спасибо. Тут больше 120 футбольных, баскетбольных и волейбольных мячів. Також свистки, секундоміри, фішки, гімнастичні обруч. Чи сітки для м'ячів. Усе це відправили до трьох інтернатів на непідконтрольній Україні території. Спортивний інвентар отримують 400 дітей у віці від 6 до 17 років. Для капітана «Шахтаря» це аж ніяк не перша благодійна акція у межах проекту «Допоможемо дітям» штабу Ріната Ахметова і другий військовий конфлікт на його пам'яті. Просто я пройшов через війну. Дуже багато зв'язано з Донецьком і з Донбасом, тому в такий тяжкий період я слухаю своє серце, свій інстинкт, свою душу і з удовольствием допомагаю дітям, щоб вони відчували, що їх ніхто не забив. Примір може бути наш президент клубу Ренат Ахметов, який з першого дня відправляє допомогу всім. Торік взимку Даріо закупив і передав донецьким школярам 20 тонн мандаринів. Капітан та футбольний клуб «Шахтар» збираються і надалі підтримувати земляків. У нас нет другого варианта, чем помогать и молиться, чтобы все было хорошо и чтобы все быстро закончилось. Все, что в наших руках, мы сделаем. Юлія Дроник, Валерій Галушка. Деталі. Гучна справа проти комунальників. У Дніпропетровську керівників житлових контор підозрюють у розтраті майже 20 мільйонів гривень. Гроші виділяли на ремонт під'їздів, однак роботи виконували аби як. Чи зовсім не виконували. Куди пішли мільйони? Дивіться далі. Свій день Світлана Бондар розпочинає з дзвінка комунальника. Алло, Богдан, добрий день. Это Света. Скажи, пожалуйста, что там у нас с этими ступеньками? Хорошо, я вас жду. Я, как всегда, 2 месяца жду, буду еще ждать. Жінка чекає на ремонт покрівлі і міжпанельних швів в усьому будинку. Знає точно, гроші на це виділили. Та виконувати роботу ніхто не квапиться. По поводу міжпанельних швів взагалі ситуація смішна. Це було більше 3 місяців назад. Нам пообіцяли, що вже їх роблять. Я кожен день, крім того, що я тут стою, я обхожу дім і дивлюся, може хтось висить, може нам роблять все-таки ці міжпанельні шви. Ніхто нам ці шви не роблять.
Схожа ситуація в усьому Дніпропетровську. Це при тому, що на поточні та капітальні ремонти житлового фонду виділили понад 120 тисяч гривень. Правоохоронці провели обшук в управлінні житлового господарства. Після вивчення фінансової документації звинуватили комунальників у розтраті понад 18 мільйонів гривень. Укладались договори між управлінням житлового господарства Дніпропетровської міської ради та комунальними підприємствами міста щодо проведення капітального ремонту будинків, а також поточного ремонту будинків. В подальшому роботи частково виконувалися, частково не виконувалися, і грошові кошти переводились на рахунки фіктивних підприємств, і в подальшому вони знімались з рахунків даних підприємств. Комунальники ж в усьому звинувачують дві фірми, які виступили підрядниками. Є претензії к двум нашим подрядчикам, які виконували у нас определенные види роботи. Це ремонти під'їздів, міжпанельних швов, ремонти кровель. Куди дівають зароблені денежні средства подрядчики, у мене нет ні можливості, ні опиту і нет желання контролювати. Тим часом чимало мешканців, втомившись чекати милості жилсервісу, зробили ремонти власним коштом. Где-то около 7 тысяч обошлось нам. На сегодняшний день мы хотим сделать вот тут три фонарика, чтобы на входе было красиво. Слідство перевірить усі об'єкти, на ремонт яких комунальники списували гроші за два останні роки. Тоді й з'ясується, скільки мільйонів осіло і у чиїх кишенях. Наталія Гусак, Володимир Стенгелов. Деталі. Допомога від німців. Її Дніпропетровщині пообіцяли представники іноземної делегації, яка відвідала наше місто. Приїхали, аби ознайомитись з процесом децентралізації, а також тим, як область готується до виборів у місцеві ради. Іноземці створили своєрідну мобільну платформу для спілкування та обміну досвідом. Вони подорожують різними містами Південно-Східної України та збирають інформацію щодо основних політичних партій та їхніх кандидатів. Чому саме Дніпропетровськ? Європейські політики зазвичай дивляться на Київ і їздять туди. На нашу думку, такі міста, як Дніпропетровськ, Запоріжжя та Одеса, якраз є вирішальними з точки розвитку демократії. За час, який ми тут провели, ми мали багато цікавих розмов. Метою нашого приїзду було, по-перше, отримати інформацію про настрої перед виборами, а по-друге, нам цікаво було почути про перші успіхи децентралізації. Двоє дітей загинули, 16 травмовані. З початку навчального року в області за останні два тижні сталося 18 ДТП за участю неповнолітніх. Про це повідомили в обласній ДАІ. За статистикою, у 25% аварій винні самі діти, решта на совісті дорослих. Багато автопригод також за участю підлітків, велосипедистів та малолітніх водіїв, мопедів. Правоохоронці вважають відповідальність за це на батьках, тому звертаються до них, аби ті проводили з дітьми роз'яснювальні бесіди. Об'ясніть дітям, як правильно потрібно переходити дорогу. Рассказать им о том, что транспортное средство невозможно мгновенно остановить. В вечернее время суток уже сейчас начинает темнеть гораздо раньше. Побеспокоиться о том, чтобы на одежде детей, ну или же там на их ранцах, сумках и так далее, были какие-то светоотражающие элементы, которые позволяли бы водителю движущегося транспорта заблаговременно увидеть пешехода. День народження Дніпропетровська пройшов спокійно і без порушень. Порядок забезпечували більше тисячі правоохоронців. Незважаючи на те, що святкували понад півмільйона городян, надзвичайна подія була тільки одна. У відділення міліції зателефонувала жінка і повідомила про мінування вокзалу, та якого саме не уточнила. Після евакуації 500 пасажирів і перевірки всіх трьох вокзалів міста вибухотехніки констатували – небезпечних речовин немає. Та загалом все пройшло мирно, обійшлось навіть без бійок. На охрану общественного порядка за ці два дні було задіяно 1160 работников милиции. Было обеспечено патрулирование акватории реки Днепр катерами водной милиции. И новым для нас в этом году было то, что были использованы во время проведения массовых мероприятий для мониторинга беспилотный летальный аппарат.
Холодний атмосферний фронт накрив Дніпропетровщину. 15 градусів – така максимальна температура у понеділок. Опади і холодний вітер спостерігали по всій території області. Але синоптики заспокоюють – це ненадовго. Вже у вівторок температура почне підвищуватись, а наступного тижня настане бабине літо. До Дніпропетровська повернеться тепло до 28 градусів. Завтра і до кінця тижня збережеться без опадів погода. Відносно тепла. Нічні температури там 9-14, 5-10 можуть бути, а день від 21 до 25 тепла. До кінця місяця очікується відносно тепла без опадів погода. Дякуємо, що були з нами. Таким був день сьогоднішній. Бережіть себе і на все добре!